це традиційно Кирило-Методіївські хрести, вони всі такі, якщо так подивитися на нього, але якщо звернете увагу, три рамена – символ Кирила-Методія, але під ним півмісяць, бачите півмісяць? Це знак перемоги християнства над ісламом. І тому вони так ставили, і то багато в українських церквах є і на Галичині, і в Центральній Україні. Внизу під хрестом є півмісяць. Храм Різдва Пресвятої Богородиці зведений 1740 року, хоча точної дати ніхто не називає. А про його створення ходять легенди. Адже спочатку тут була невелика каплиця, у яку під час грози вдарила блискавка. Дзвін церкви покотився вниз, а на місці, де він зупинився, і побудували храм. Зараз цього дзвону нема, адже тодішня влада його перенесла. Казали, що треба зняти дзвони, тому що дзвони тяжкі і розхитують церкву, і церква завалиться, вб'є людей, і опасно. Та в часи комунізму греко-католиків влада переслідувала, а їх церкви знищувала. Ця теж не стала винятком. Щоб уберегти храм від знищення, директор місцевої школи вдався до хитрощів. Бачачи, що храм можуть розібрати, вдався до хитрого такого кроку, і він зробив з храму музей атеїзму. Поряд на лівій стороні річки існує ще один храм, і той використовуваний для богослуження, а цей зберегли як музей атеїзму. І прийшов той час, коли Україна стала незалежною, і цей храм знову отримав нове життя. Церква Пресвятої Богородиці – одна з небагатьох, яка зберегла свій автентичний вигляд. Це при тім, що упродовж десятиліть вона то занепадала, то знову оновлювалася. Вже у 1995 році її повернули греко-католикам і освятили. Після реставрації вірники підтримують її вигляд та доглядають територію довкола храму.